Окупаційна влада заявила про те, що діти, які народилися на Херсонщині після 24 лютого, та діти-сироти автоматично отримають громадянство Росії. Про це сказав так званий замголови Херсонської ВЦА Кирило Стримоусов. Законний голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко назвав цю ідею популізмом і пропагандою. Ці документи, якби там воно не відбувалося. Якщо він буде народжений в Херсоні, це громадянин України, який отримає після звільнення документ громадянина, свідоцтво про народження. Олександр Самойленко говорить, що в області проводиться облік усіх новонароджених. Те саме, за словами Самойленка, стосується і дітей із будинку дитини та двох реабілітаційних центрів. Яким чином документувати? У дітей, всіх цих дітей є на сьогоднішній день свідоцтво про народження. Будуть намагатися дати їм свідоцтво про народження. Там записано, що Херсонська область Російської Федерації, але ж такого не існує. Жодні з таких так званих документів не матимуть юридичної сили, сказав Самойленко.